Не, я в Ужгороде. Thank you. Лука, thank you. Даниэль, hello, dear. Hello, thank you for the rose. How are you? How is your day today? Тільки на хвилю, я бы зараз идем спать. Добре. Добре, Лукаш. Что там у тебя? Не знаю, по-різному. Буває в 12 ночі вже сплю, буває не сплю до ранку. It's great. Thank you. Weekend. Ну так. Tap to screen, please. Ромчику, як робота? Ні, сестра ще в кухні. Вечеряє. Довбана війна. Що зараз після? Не спланість. Просто. Ну так. Важкувато. Після відпочинку так званого. Hello, I'm fine, thank you. What about you? 354 лайки і вас тут 40. Так, да, близький. Дякую, Ромчику, за лайки. Ukraine. I'm from Ukraine and I love here. Stefan, hello my dear. Hello, how are you? Привіт, Андрій. Ну, можна так сказати. Thank you for the roses. Він був на війні ще 14 років. Як провела? Там вдома сиділа. Hey. How are you, Stefan? Привіт з Ужгорода. Привіт, привіт. Nice to meet you. Guys, step to screen, please. Курва, ще той бляха герка стовпаний, як воно мене бісить. Боже, ви собі навіть не уявляєте, як би в мене зараз піднявся настрій, якщо б він зайшов в ефір. Дав мені москалі, щоб не виздихав. Тварюки останні. Не сміяно? Так. Мій друг. Який зараз на війні. Да, був. Привіт, привіт, привіт. Привіт, Павлюсику.
Oh, Стефі. It's so cute, thank you. Привіт, все буде гаразд. Я щиро вірю в це. Привіт, Сем. Ми сарями, як Мухаммед. Що? Тік-ток, не спам, будь ласка, тому що в мене сьогодні насправді нема настрою, і я буду блокувати всіх, хто мені не подобається. Коротше, просьба розвивався. Ого, то ти вже не в Ужгороді? Капець. Це жесть. Блін, дуже шкода. А що там на рахунок того, що в Чехії? Привіт, привіт. Блін, шкода. Стефан, thank you so much. Бляха. Ну нічого, я щиро вірю в те, що та війна скоро закінчиться. Кажу ж, буду блочити всіх. Так що будьте чемні. Дякую, мені дуже приємно. Мене звуть Марія. Починається тайна. Hello, Angel. No, I'm not okay because still war and my friends now in the war and he 7 hours don't write my message. And I worried. Біда не приходить одна. Це точно. Нічого, я сподіваюся, що все буде добре.